На прогулянку чи по справах Оля та Юра їдуть на велосипедах. Обоє навчилися кататися ще в дитинстві, а жага крутити педалі не пройшла і дотепер. Я завжди тільки велосипед, маршрутками майже не користуюсь, навіть взимку. Я тільки взимку, коли слизько, я не катаюсь на велосипеді, коли дуже холодно. А ось коли така погода гарна, то так, майже завжди. Пара навіть познайомилась у компанії однодумців під час спільної велоподорожі, а згодом мандрували уже вдвох. Впевнені, так є можливість більше побачити, бо машиною проїжджаєш все надто швидко, а автобус не можна зупиняти, де заманеться. Тож велосипеди – чудовий варіант для прогулянок, особливо там, де розвинена велоінфраструктура. Найкраща інфраструктура з тих країн, де я була, взагалі, це Швеція. В Стокгольму мені дали велосипед, просто щоб покататися по городу. Я відчула, що там просто всюди велодоріжки, навіть в парках. Десь 75% доріжки – це призначено для велосипедів, і тільки 25% для пішоходів. Я у Швеції не був, але мені сподобалось у Китаї. Там теж дуже багато велодоріжок і було дуже зручно кататися. У Запоріжжі велодоріжки – рідкість, а ями на дорогах подекуди змушують переміщатися тротуарами, зізнаються велосипедисти. Велопарковку знайти також нелегко. Та чи варто взагалі шукати? Мене років 7 назад вкрали велосипед, коли я залишила його на півгодини, навіть якщо він був пристебнутий. Ми не залишаємо велосипеди без нагляду, і навіть якщо ми застібаємо замком, то ми не залишаємо більше, ніж на 5-10 хвилин, бо це небезпечно. Нещодавно Юра та Оля здали екзамен з правил дорожнього руху. Кажуть, кожен велосипедист має знати, як показати поворот, де головна дорога, де велосипед треба котити поруч, а не їхати і таке інше. Уже навіть отримавши автомобільні права, пара планує продовжувати користуватися велосипедами як основним видом транспорту. В принципі, велосипед – це класно, нам подобається, бо це і спорт. Це більш і... екологічно.